триває вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. І впродовж наступних півгодини ми будемо говорити про гроші, зокрема про гроші Приватбанку. Будемо говорити в тому числі і про політику, яка, можливо, пов'язана з цими грошима. І, власне, розпочнемо з того, з новини дня сьогоднішнього, аби ми усі зорієнтувалися, про що йдеться. А йдеться про те, що Високий суд Англії видав наказ про всесвітній арешт активів колишніх власників і керівників Приватбанку Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова, а також 6 компаній, які, ймовірно, їм належать. І далі я зацитую повідомлення від прес-служби Приватбанку. Наказ про арешт активів був виданий на підставі детальних доказів, наданих суду, з яких випливає, що панове Коломойський і Боголюбов шляхом проведення ряду незаконних операцій вивели з банку майже 2 мільярди доларів Сполучених Штатів, в результаті чого кошти переводилися компанії, які їм таємно належали або перебували під їхнім контролем. І також у прес-службі Приватбанку наголошується, що за допомогою цього судового розгляду Приватбанк збирається повернути понад 2,5 мільярди доларів Сполучених Штатів з врахуванням відсотків. Я нагадаю, що у грудні 2016 року уряд за пропозицією НБУ і акціонерів Приватбанку, найбільшими з яких на той момент були, власне, Коломойський і Боголюбов, прийняв рішення про націоналізацію цієї найбільшої на українському ринку фінустанови. Тож держава отримала 100% в його капіталі, а Приватбанк було докапіталізовано на більш ніж 116 мільярдів гривень. І, власне, більше про це ми будемо говорити з журналістом-розслідувачем Дмитро Гнап. З нами наживо, скайп-зв'язком. Дмитре, доброго вечора. Вітаю вас, що ви мене чуєте. Добрий вечір, чую вас. Власне, попросила би вас прокоментувати це рішення Високого суду Англії, бо якщо говорити про те, як це прокоментував сам Ігор Коломойський, він сказав, що це тимчасовий арешт на час розгляду справи у суді. Ну, тобто досить спокійно. Ну, так і є насправді. Тобто це не рішення про конфіскацію коштів чи майна пана Коломойського. Це заборона на відчуження його майна на той час, поки розглядатиметься, по суті, позов у Верховному суді Великобританії. Так що, просто щоб пан Коломойський не перевів ці свої активи, не попродавав свої ділки численні там, будинок в Женеві, яхти, літаки. В забезпечення цього позову накладається арешт на його майно. І відтак, якщо, я просто не знаю, на якому зараз, на якій стадії зараз офіційне провадження по цій справі за кордоном, а не в Україні, можливо, ще і встановлення лімітів на особисті витрати. Там за британським законодавством це може бути там близько 5 або 10 тисяч фунтів в залежності від вимог позивача на тиждень. Просто щоб пан Коломойський та його партнер Боголюбов не витратили всі ці гроші, які українська держава намагається повернути. Дмитре, а на вашу думку, наскільки багато в цій історії, зокрема, політики? Та? Бо сьогодні вже, власне, почали говорити, що ця гучна історія з арештом активів олігарха, вона, власне, відбулася паралельно з тим, на фоні того, як велися переговори між безпосередньо Ігорем Коломойським і президентом Петром Порошенком. Президентом Петром Порошенком? Коломойським? Так. Ви маєте на увазі зустріч Юрія Луценка, генерального прокурора? Ні, до цього я, власне, підійду пізніше. Мається на увазі не безпосередньо між президентом, а, власне, представляв інтереси президента, начебто Борис Ложкін. І, власне, паралельно велися переговори, можливо, вам більше відомо ще з приводу чого. Ну, принаймні, така інформація, зокрема, в таких інсайдерських джерелах вона з'являлася. Я не коментую інсайдерську інформацію, оскільки ми займаємося журналістськими розслідуваннями. Журналістські розслідування завжди базуються на доказах, на встановлених, доведених фактах. Один із сенсаційних, резонансних, скандальних фактів, це, і він доведений, власне кажучи,
Це нещодавна зустріч генерального прокурора Луценка із паном Коломойським, який підозрюється, ну, який проходить по низці кримінальних проваджень стосовно виведення коштів з Приватбанку. І особливість цієї ситуації в тому, що пан Коломойський разом із своїм партнером Боголюбовим проходить не просто по кримінальних провадженнях Генпрокуратури через виведення коштів там. І зараз скажу. Одну секунду, так. Доведення банку до неплатоспроможності, неналежне використання конфіденційної інформації та серверів банку. Там є ще одне цікаве кримінальне провадження, яке було порушено свого часу влітку, в липні місяці Генпрокуратурою. Воно стосується створення злочинної організації і заволодіння грошовими коштами у надвеликих розмірах. І, власне, за версією Генпрокуратури, цю злочинну організацію створювали пани Коломойський та Боголюбов. Це провадження Генпрокуратурою було розпочато. І ось тепер наш генеральний прокурор випадково зустрічається з людиною, яка за версією Генпрокуратури є представником організованої злочинності. І наш генпрокурор в Амстердамі замість того, щоб покликати першого ліпшого поліцейського на допомогу і затримати цю підозрювану в створенні, цю людину підозрювану в створенні організованої злочинного групування, наш генеральний прокурор іде і п'є каву з цією людиною. Фотографується, робить селфі, розважається, що вони тут роблять, я не знаю. Сам пан Луценко, він прокоментував про те, що він поїхав до Амстердама, начебто на лікування, і ця зустріч відбулася абсолютно випадково. Ну, тобто можемо допустити, та, що у мільйонному місті двоє таких фігур, як генеральний прокурор України і один з найвпливовіших олігархів в країні, вони могли випадково зустрітися. Але якщо, скажімо, не вірити цій версії генерального прокурора, то про що могла би свідчити ця зустріч? Ну, якщо ви можете про це говорити. Дивіться, тут йдеться не просто про кількамільйонне місто Амстердам, тут йдеться в цілому про планету Земля. От випадково генеральний прокурор України і скандальний олігарх, який підозрюється у виведенні понад 100 мільярдів гривень бюджетних, взагалі банківських коштів, випадково вони вирішують поїхати в одне місце на землі і випадково піти прогулятися однією вулицею. Ну, бачите, тут так от теорія ймовірності працює в випадку Луценка і Коломойського. От ви можете не перетинатися з людиною все життя, а тут от, ну, буквально раптом генпрокурор та скандальний олігарх, що виводить там понад сотню мільярдів гривень коштів, от випадково вони перетнулися в одному місці на планеті. Насправді, так, все це смішно слухати, всі ці виправдання Луценка, і він прекрасно знає, що йому ніхто не вірить. Тому що якщо він скаже правду, то тоді людину треба вже, ну, як мінімум, порушувати кримінальне провадження там за корупційні діяння з тяжкими наслідками. Тому що таких випадкових зустрічей вже було чимало. І колись президент Порошенко казав, що він там випадково зустрічався з Фірташем перед виборами. Ну, просто так от випадково перетнулися. І ми бачили, як права рука президента Порошенка, пан Кононенко, начебто випадково зустрівся у Відні з колишнім міністром екології та природних ресурсів в часів Януковича Злочевським. А після цього випадково Генеральна прокуратура почала закривати проти Злочевського кримінальні провадження. Ну, тут питання в тому, а скільки таких невипадкових зустрічей, яких ми не бачили, де поруч не опинялися студенти чи випадкові перехожі, які це фотографували, що досі жоден корупціонер, обвинувачений в багатомільярдних крадіжках, не сидить за ґратами. Ніхто не сидить.
Дмитре, я би хотіла, власне, продовжити цю ситуацію з арештованими активами. Власне, на це відреагували у Міністерстві фінансів, зокрема, міністр Олександр Данилюк, власне, відреагував позитивно на це рішення. І хочу поговорити далі, власне, в контексті міністра фінансів Олександра Данилюка, навколо якого останнім часом є багато такої інформації про те, що або він сам може піти відставку, або, скажімо, його можуть звільнити. І, власне, вже сьогодні з'явилася інформація, народний депутат пан Лещенко, він, власне, на основі певного документу, який він отримав, повідомив про те, що Генеральна прокуратура вимагає від СБУ начебто знайти компромат на міністра фінансів. І, власне, з певним таким листом від Генеральної прокуратури до СБУ звернувся ніхто інший, як прокурор, екс-прокурор зони АТО Костянтин Колик, який сам зараз перебуває під слідством НАБУ за статтею «Незаконне збагачення». Ось це прокоментуйте, будь ласка. Ну, тут така, знаєте, багатосерійна Санта-Барбара, стільки персонажів, і насправді все очевидно. Міністр фінансів Данилюк – людина достатньо професійна, ну, більшою мірою чесна людина, і неодноразово він заявляв про те, що, ну, скажімо так, масштабні корупційні явища досі панують у фінансовій сфері, зокрема на митниці, в податковій службі, в сфері рефінансування банків. Міністр фінансів, чиє завдання наповнювати бюджет, передусім адмініструвати його, бачить, що скільки грошей він не намагається залучити в український бюджет, все одно знаходиться чимало крадіїв високопоставлених, які ці гроші звідти витягають за допомогою різних оборудок, за допомогою фіктивного банківського рефінансування, за допомогою фіктивного відшкодування ПДВ, про що безпосередньо говорив міністр фінансів, що в місті Києві, в управлінні Київському столичному державної фіскальної служби відбуваються ці багатомільярдні оборудки. То з одного боку, Данилюк, напевно, не хоче наповнювати бюджет, з якого їх з дірявого решета постійно гроші витікають, кудись там через схеми, через оборудки розкладаються. З іншого боку, він, напевно, не хоче асоціюватися з цією владою, яка вже по саме горло занурилась в ці корупційні оборудки. Ну і тут для того, щоб якось позбутися Данилюка, він підтримується значною мірою західними партнерами України, от його вирішили так на рівному місці клепати, буквально шити білими нитками справу, кримінальне провадження. Власне кажучи, пані Сарган, прес-секретар, речниця генерального прокурора Луценка вже підтвердила про те, що ця справа активно клепається. Вона сказала, що всі заяви Данилюка про можливу причетність Луценка до затягування розслідувань проти Коломойського – це насправді спроба Данилюка відвернути увагу на секундочку від його несплати податків там, на суму близько 700 тисяч гривень. Тобто на рівному місці, ну, особливо нема в чому Данилюка звинуватити, тобто в таких от багатомільярдних оборудках йому такі справи не пришиєш, і тому зараз там активно проводять перевірки центру, як він називається, ринкових реформ, це створеного свого часу в Одесі, де там Данилюк свого часу одним з опікунів. От йому зараз намагаються пришити справу на несплату податків на 700 тисяч гривень. Та, іначе, то все це Данилюк вигадав для того, щоб відповідальність. Абсолютно смішна ситуація. Ну і зрозуміло, скандальний прокурор Кулик, який зараз проходить по справі щодо незаконного збагачення. Я нагадаю, що Кулика свого часу ми і наші колеги викрили в тому, що в нього кілька квартир дорогих, там кілька джипів, дружина його там живе, просто потопає в розкоші. Людина завжди молодий прокурор, все життя в прокуратурі попрацював. Ми навіть показали в своїх розслідуваннях, мій колега Олександр Курбатов показував, там, яких бізнесменів на транспорті доїв, коли
працював транспортним прокурором, звідки він все це майно набув скандальним корупційним чином. Ну і зараз Кулик, сидячи на гачку кримінальних проваджень про незаконне збагачення, ідеальний інструмент для того, щоб клепати ось такі шиті білими нитками кримінальні провадження проти ворогів нинішньої влади. Не знаю, наскільки я доступно намагаюся пояснити, але ситуація досить таки заплутана, тому що багато цих от діячів, акторів тут в цьому цирку, і дуже багато оборудок вони переплилися просто. Власне, багато ниточок, багато прізвищ, які між собою пов'язані, тому треба, напевно, набагато більше часу ефіру, та аби це все роз'яснити. Власне, з приводу сьогоднішньої заяви міністра фінансів Олександра Данилюка, він вимагає відставки генерального прокурора, і за його словами, генеральна прокуратура перешкоджає розслідуванню щодо колишніх власників Приватбанку, тому генеральний прокурор України Юрій Луценко має піти у відставку. Про це сьогодні на прес-брифінгу щодо справи Приватбанку заявив власне міністр фінансів Олександр Данилюк. Давайте почуємо його. Натомість Генеральна прокуратура робить наступне. Перше. Затягується розслідування справ щодо дій колишніх керівників та власників Приватбанку. Так, державним банком Приватбанк було ініційовано порушення 5 кримінальних справ, що наразі розслідуються Генеральною прокуратурою України. Зокрема, щодо доведення банку до неплатежспроможності, незаконного виведення різними способами коштів з банку, неналежного використання конфіденційної інформації серверів банку. Однак, жодна з цих справ на сьогоднішній день не була передана на розгляд судів, оскільки досудові розслідування у даних провадженнях просуваються вкрай повільно, а в деяких справах слідчі дії взагалі не ведуться. Друге. Порушуються та активно просуваються справи проти чинних службових осіб Приватбанку, Мінфіну та Національного банку України. Тож, почули, що сказав міністр фінансів Олександр Данилюк. Дмитре, тобто, якщо продовжувати тему ниточок, та, то можна, власне, якщо співставити ці факти, власне, заяву міністра фінансів щодо дій генерального прокурора і безпосередньо, власне, справа, яка відкрита проти міністра фінансів, зустріч генерального прокурора з паном Ігорем Коломойським, то можна, напевно, прогнозувати про те, що незабаром таки відбудеться, можливо, відставка міністра фінансів? Не знаю, важко сказати. Це все залежить передусім від президента Порошенка, а я не його особистий психоаналітик. Тим більше, де президент знайде таку ж довірену і вмотивовану людину на посаду генпрокурора, як Луценко, я не знаю. Насправді такі заяви міністра фінансів Данилюка в будь-якій нормальній країні просто стали приводом для гігантського, величезного, масштабного скандалу, політичного скандалу, через який би генеральний прокурор в будь-якому разі в нормальній країні уже б сьогодні пакував би речі і йшов би у відставку. Це в кращому разі, а в гіршому разі раз пішов би по кількох кримінальних провадженнях там за зловживання владою, там участь у незаконних там різних корупційних діях і аж до незаконного збагачення. Що ми бачимо у нас? Генеральний прокурор там через свого речника намагається відгавкуватися, перед цим абсолютно цинічно намагається викрутитися, відбрехатися стосовно цієї зустрічі в Амстердамі. Скандал такий не перший. Він для політиків правлячого класу представників мало чим закінчується, тому що, якщо ви пам'ятаєте, кілька років тому інший міністр економічного розвитку Абрамавичус тоді заявив гучно про те, що фаворит президента Ігор Кононенко, народний депутат, втручався в його діяльність, особисто нав'язував йому там різних чиновників на різні посади. І чим це закінчилося для міністра? Міністр змушений був піти у відставку, хоча він викривав корупціонерів масштабного рівня. А Кононенко досі залишається і фаворитом президента, і впливовим
політиком, сірим кардиналом президентської фракції. Нещодавно, як ви бачили, одна з керівниць, ну точніше, там начальник одного з департаментів Національного агентства по запобіганню корупції пані Соломатіна викривала представника адміністрації президента пана Грищенкова в тому, що він втручався в діяльність незалежного агентства з контролю за електронним декларуванням чиновників, давав їй вказівки, кого і як контролювати. Нечуваний випадок в будь-якій країні, який би призвів би не просто до серії відставок, а до серії кримінальних проваджень з неодмінними посадками за зловживання влади, у нас нічим не закінчується. Нічим не закінчується. СБУ порушує і, очевидно, ховає з кінцями кримінальне провадження стосовно факту заяв Соломатіна. Так само і це абсолютно спеціальне і сенсаційне викриття пана Данилюка. Я більш ніж впевнений, що закінчиться, ну не те, що більш ніж впевнений, а швидше можу прогнозувати, що може закінчитися не відставкою Луценка, а відставкою Данилюка. Он же ж речниця генпрокурора сказала, що він насправді злісний неплатник податків. 700 тисяч гривень міг начебто не заплатити, коли тут мільярдами крадуть, і Данилюк про це заявляє. Ну і з приводу власне справ НАЗК, згаданої вами пані Соломатіної, днями вона буквально вчора, якщо не помиляюся, заявила, що насправді напевно вже все і закінчилося, бо вона заявила про те, що жодного розслідування з приводу тих даних, які вона озвучила і оприлюднила, не відбувається. То напевно таким чином це все і закінчилося. Це було зрозуміло одразу, коли на наступний день після її заяв розслідуванням її сенсаційних викриттів зайнялося не Національне антикорупційне бюро як незалежний орган, а Служба безпеки України, яка підконтрольна президенту України і має розслідувати працівника, ну, одного з управлінців адміністрації президента України. Тобто хлопці в одній пісочниці намагаються розслідувати справи одне одного. Ну, ми вже бачили десятки разів, як такі справи порушувалися і потім ховалися. І маємо не так багато часу, але я хочу ще одну історію обговорити, в якій теж задіяні згаданий нами президент Петро Порошенко, генеральний прокурор Юрій Луценко, але вже інший бізнесмен, бізнесмен-втікач Сергій Курченко. І, власне, після того, коли генеральний прокурор оприлюднив начебто плівки, начебто розмови Михайла Саакашвілі з паном Курченком, відреагував сам Курченко. Він, власне, сказав про те, що він Саакашвілі не знає і знати не хоче. А от далі я навіть процитую: з Порошенком ми знайомі і дуже добре. І, власне, він у своєму повідомленні повідомив про те, що в 2013 році він купив у Петра Порошенка медіахолдинг за 400 мільйонів доларів. І за наявною у нього інформацією, цей, власне, президент після продажу не сплатив ніяких податків до бюджету України. Власне, така є заява. Та? Тобто, якби ви прокоментували, от, власне, цей трикутник, та? Порошенко, Курченко, Саакашвілі, власне, цю історію, яка розгорнулася навколо начебто розмови Саакашвілі з Курченком, як пізніше сам Курченко на це відреагував? Ну, дивіться, в цій трійці вірити на 100% не можна нікому. Ані Порошенку, ані Курченку, ані Саакашвілі. Тому що, ну, чи міг брати Саакашвілі гроші в Курченка? Міг би, тому що Саакашвілі людина політично абсолютно неперебірлива і непорядна. Тому брати гроші на свої акції, ми бачимо, що Саакашвілі цілком міг навіть і в Курченка. І тому, якщо Курченко стверджує, що Саакашвілі він не знає, вірити цьому, ну і Саакашвілі казав, мовляв, в олігархів гроші не брав. Віри мало цьому. Ну, тобто, частково інформація ця неправдива, але є речі, які, знову ж таки, абсолютно документально доведені і встановлені. Чи мав Курченко бізнесові відносини із Порошенком? Мав, цей факт встановлений, його ніхто не спростовує. А справді, там, 4 роки тому, в 2013 році, Петро Порошенко разом із своїм бізнес-партнером по медіабізнесу Борисом Ложкіним
продали Курченку український медіахолдинг. І за нашими даними, вони справді не сплатили податки в Україні, тому що власником холдингу була записана компанія на Британських Віргінських островах. Вона називалася Lindquist Holdings Limited. І саме корпоративні права в цій компанії продавалися Курченку. А відтак, оскільки вся оборудка проходила на Британських Віргінських островах, то в Україну зовсім ніякі гроші і не заходили. Проблема була тільки в тому, що Порошенка і Ложкіна в тій ситуації врятувало те, що українське суспільство було дуже обурено стосовно режиму Януковича і тамтешніх крадіїв, тобто тієї організованої банди, яка управляла Україною. Тому вже на їхньому фоні Порошенко і Ложкін виглядали просто дрібними заробітчанами, які, ну подумаєш, намагаються просто уникнути сплати податків через схему, яка, скажімо так, не дуже то й кримінальна, хоча й більшою мірою нелегальна. Так що цей факт очевидний, встановлений. Єдина проблема в тому, що Курченко, який купував у Порошенка і Ложкіна медіахолдинг, із якого вони з цієї купівлі не сплатили податки, він платив не своїми грошима, не заробленими. Це були гроші на з вами українських платників податків, оскільки Курченко взяв величезний кредит Брок Бізнесбанку і в Укрексімбанку, синдикований такий кредит, цими кредитними грошима заплатив Ложкіну і Порошенку, вони ці гроші отримали на Віргінських островах, податки з них не сплатили і таким чином спільно з Курченком, ну так от накололи українських платників податків, ну як мінімум на 17% від 400 мільйонів. Це близько 70 мільйонів доларів. Велике за роз'яснення, за те, що багато інформації цікавої ви нам озвучили, багато чого пояснили, і за те, що знайшли можливість власне це зробити впродовж цих півгодини, з якими ми з вами спілкувалися. Дмитро Гнап, журналіст-розслідувач, був з нами наживо скайпом. І власне я дякую вам, що ви теж були з нами під час цієї розмови. Залишайтеся з АТР і надалі. Ми побачимося вже менш ніж за півгодини.